Вітаю в ефірі СТН. У студії для вас працює Марія Бутко. Якими подіями відзначився цей день? Дізнаєтесь уже за мить. Голосів за відставку забракло. Кабінет Арсенія Яценюка залишився на посадах, втім його роботу таки визнали незадовільною. Президент попросив генпрокурора Віктора Шокіна подати у відставку. ГПУ не заручилася підтримкою суспільства. Лічильник коштом міста, монтаж за рахунок мешканців. Міська програма дозволяє прискорити встановлення будинкових приладів обліку тепла і почати економити ще у цьому сезоні. Загальний аналіз крові лише за хвилину. Друга дитяча клінічна лікарня отримала сучасний гематологічний аналізатор. День інтриги у Верховній Раді. Попри заяви більшості фракцій про достатню кількість голосів за відставку уряду, кабінет Арсенія Яценюка залишився на посадах. Зрештою, від самого початку в опонентів прем'єра не було єдності. Кожна з фракцій окремо збирала підписи за відставку Яценюка і його команди. Врешті за резолюцію про недовіру уряду проголосували тільки 194 народних обранці, таким чином проваливши відставку Кабміну. Голосів вистачило лише на те, щоб відхилити урядовий звіт і визначити роботу команди Яценюка незадовільною. За це проголосували 247 нардепів. Тим часом прем'єр зазначив, що Кабмін прийме будь-яке рішення депутатів, але незалежно від цього закликав не зупинятись на досягнутому та продовжувати реформу в Україні. Ми приймемо будь-яке рішення цього парламенту. Незалежно від цього рішення, я прошу парламент, президента і відповідальний політичний клас рухатись далі шляхом реформ. Це єдино правильний рецепт для нашої країни і для нашого майбутнього. Слава Україні! І ось як народні депутати прокоментували результати сьогоднішніх голосувань у Верховній Раді. І думаю, що результати сьогоднішнього голосування, які формально не призвели до відставки уряду, тим не менше продемонстрували, цей уряд уже не має підтримки парламенту. Він не зможе проводити закони. А отже, не дивлячись на бадьорі запевнення прем'єр-міністра про те, що вони будуть працювати один за всіх і всі за одного, прийшли одною командою і підуть одною командою, цю команду прийдеться міняти. Я не голосував за незадовільну оцінку дій уряду і не голосував за відправлення уряду у відставку. Але незадовільна оцінка парламентом, яка все ж таки була проголосована, свідчить про те, що уряду треба кардинально оцінити свою роботу, а прем'єру більш бути жорстким у відношенні міністрів. І я сподіваюся, що ми будемо надалі його підтримувати в його діяльності, щоб він був більш успішним, більш переконливим. Нагадаю, кількома годинами раніше у своєму зверненні до українців президент Петро Порошенко заявив, що момент для часткового оновлення Кабінету міністрів втрачено. На сьогодні є очевидним запит на повне перезавантаження уряду, сказав глава держави. Ще однією гучною заявою президента став заклик до генпрокурора подати у відставку. Віктор Шокін впровадив ті реформи, яким в ГПУ чинили спротив десятиліттями. Позбавлення прокуратури загального нагляду, створення Національного антикорупційного бюро і Державного бюро розслідувань тощо – це з одного боку. А з іншого, Генеральна прокуратура України, на жаль, не змогла заручитися довірою суспільства. І саме тому на порядку денному стоїть питання про відставку Генерального прокурора. І вже з'явилася інформація, що Шокін дослухався до президента, однак офіційного підтвердження цьому поки немає. І до подій на Донбасі. За минулу добу внаслідок бойових дій у зоні АТО троє українських військових загинули, ще семеро отримали поранення. Сьогодні проросійські бандформування 24 рази обстріляли позиції українських військових, повідомляють у штабі. Окрім гранатометів та стрілецької зброї, бойовики частіше застосовують міномети. Чотири рази окупанти відкривали мінометний вогонь по наших опорних пунктах у районі Красногорівки. Також з мінометів калібру 82 мм терористи обстріляли наші позиції неподалік Чермелика. А в районі Кримського ворог застосував 120-мм міномет та гранатомети. Зі стрілецької зброї та гранатометів різних систем кремлівські найманці відкривали вогонь по опорних пунктах Збройних сил України в Пісках, Опитному, Мар'їнці, Новгородському та Верхньоторецькому.
Традиційна зустріч столичної влади з учасниками бойових дій на територіях інших держав відбулася у Київській мерії. З нагоди 27-ї річниці виведення радянських військ з Афганістану до присутніх звернувся міський голова Віталій Кличко. Він зазначив, що за 10 років війни у цій країні свій інтернаціональний обов'язок виконувало понад 3 тисячі киян. З них 126 додому не повернулися. Афганці – це приклад мужності і служіння батьківщині, відзначив мер. Нині вони відстоюють демократичні зміни у державі та захищають Україну від агресора. Кличко побажав всім присутнім здоров'я і висловив впевненість, що разом можна здолати всі негаразди. На Майдані була афганська сотня. Ті хлопці, які захищали демократію і бачать нашу країну європейською. Багато хлопців зараз захищають нашу незалежність на сході нашої країни. Вони завжди були активною частиною і залишаються активною частиною нашого суспільства. Нове сучасне лабораторне обладнання отримала дитяча клінічна лікарня номер 2. Воно дозволяє швидше і якісніше робити дослідження, що своєю чергою поліпшить рівень надання медичної допомоги маленьким пацієнтам. Далі Світлана Жайворонок. Загальний аналіз крові – це перше, що призначають лікарі маленьким пацієнтам у ході діагностування та лікування. Ще кілька днів тому на цей лабораторний аналіз досвідчений фахівець витрачав чи не півгодини, сьогодні – лише хвилину. Бо звичні рутинні методи дослідження тепер у минулому. В лікарні з'явився сучасний гематологічний аналізатор. Він дозволяє з невеликих об'ємів крові і за доволі короткий проміжок часу отримати доволі широкий розгорнутий аналіз крові. Тобто, що включає не тільки загальноклінічні показники крові, а також і додаткові показники, що дає лікарям додаткову можливість діагностики. Загалом цей апарат шведського виробництва одночасно досліджує 16 параметрів крові. Причому для аналізу треба у 5 менше, ніж брали раніше. Для діагностики складних недуг у лікарні тепер є біохімічний аналіз німецького виробництва. Він може одночасно досліджувати сироватку і плазму крові 15 пацієнтів. І призначено прилад для вимірювання 60 біохімічних показників. Є в ЮШ така можливість визначення різних 15 параметрів одного зразка. Одного пацієнта. Тому, коли мова йде про форогореанімаційного, про експрес-аналіз, це теж дуже прискорить і зручно видати результат. Загалом у лікарні з'явилося 4 одиниці нового обладнання. Дасть нам змогу за більш короткий час обстежити більше дітей по більшим параметрам від 16 до 20 і за коротший час. А це для нас дуже важливо через те, що укомплектованість у лабораторії 65,5%. Сучасне обладнання вартістю 711 тисяч гривень лікарня отримала від благодійників. Це вже друга передача обладнання цій лікарні. Проте це лише початок, і ми будемо продовжувати їй допомагати. Міська влада вдячна благодійній організації і переконує, що, незважаючи на скрутний фінансовий стан, також запланувала придбання нового обладнання. Плануємо докупляти штучну вентиляцію легенів, апарати, в тому числі дитячі, рахуючи ту епідемію, яка зараз була, і ми були на грані, фактично не мали їх в резерві. Крім того, посадовець заявив, що у міському бюджеті передбачено цього року додатково виділити кошти на оплату праці медиків, що дозволить збільшити їх зарплату на 30%. Світлана Жайронок, Сергій Савчук, телеканал Київ. Є фінансування, але бракує персоналу. У Київському геріатричному пансіонаті, де наразі проживає близько 180 людей похилого віку, ветеранів війни та інвалідів, не вистачає лікарів, кажуть працівники закладу. Міська ж влада переконана, подібні проблеми соціально-медичних установ треба вирішувати комплексно, продовжить Наталія Біловол. Свої поважні літа Віра Терентіївна та Леонід Іванович зустріли в пансіонаті. Для подружжя ось уже 10 років – це рідний дім. Про вибір провести тут старість не жалкували ні хвилини. Кажуть, самотужки просто не впорались би. Уже скоро 80, ви що? Та тяжко, та куди самі впораються? В такому віці все болить почти, розумієте? Чіпляються ці хвороби, так? Нас підтримують кваліфіковано, а так ще трошки продлевають нам. Життя. Для пані Надії це й зовсім єдиний дах над головою. Після смерті сина через шахраїв втратила квартиру. Сюди спочатку їхати побоювалась. Я тут недавно, я тут лише 4, навіть нема ще півроку, як я сюди потрапила, то мені казали, що я прийшла сюди в рай.
наскільки тут чистота, наскільки тут дуже такі уважні люди, і медсестрички, і лікарі. Кабінети фізіотерапії, лікувальної фізкультури, функціональної діагностики, масажу і власна стоматологія. Окрім лікування, виділених містом коштів сповна вистачає на належне харчування, одяг та побутове обслуговування. Річний бюджет, тобто це те, що виділяє київський муніципалітет, це трішки більше 20 мільйонів. Потреба перекривається фактично повністю. Єдине, що в них в цьому пансіонаті є так званий спецфонд, тобто це пенсія людей в обсязі 75%. Тобто там ще десь набігає, десь біля 6 мільйонів гривень. Щоправда, на ремонти подібних закладів коштів не вистачає хронічно. Є проблеми із медичним персоналом. Немає лікарів, немає медсестер. Низька зарплата, не хочете до нас працювати, віддаленість від міста. У нас є лікарі, але це всі на 0,5 ставки. Це всі сумісники. До таких питань потрібно підходити комплексно, переконана міська влада, адже люди такого поважного віку заслуговують на спокійний та комфортний відпочинок. Основна проблема – це відсутність взаємодії безпосередньо департаментів і служб Київської міської державної адміністрації. Я думаю, що при сумісній роботі можна досягнути налагодженої роботи. Маю на увазі медичне забезпечення, маю на увазі підготовку кадрів, маю на увазі кадрове забезпечення, маю на увазі господарське забезпечення. У планах, кажуть, в профільному департаменті ввести і обрахувати цьогоріч таку категорію, як соціальна послуга. Адже в медзакладах, де не встигає держава і місто, переконані чиновники, треба відкривати двері для інвестицій. Наталія Біловол, Юрій Росохай, телеканал «Київ». Мешканці будинку на вулиці Ентузіастів 9 відтепер менше сплачуватимуть за спожите тепло. Люди скористались пропозицією міста та встановили у своїй багатоповерхівці лічильник тепла. Кияни заплатили лише за монтажні роботи, а прилад обліку отримали безкоштовно від міста. Відповідну пропозицію міська влада зробила наприкінці минулого року для тих мешканців багатоповерхівок, які не хочуть чекати і прагнуть вже зараз розраховуватися за лічильником. Нині на опрацюванні ще 15 заявок. Протягом цього року міська влада планує повністю оснастити житлові будинки приладами обліку. Деньги збирали тяжело, якщо чесно. Не все сдавали, не все верили. Кто-то слышал, что должно поставиться бесплатно, но пытались убедить, что мы до конца сезона уже его и отобьем, и уже пойдет чистая прибыль. Вот как-то такая ситуация. Потихоньку-потихоньку сдали, все, рассчитались. У нас осталось немножко денег. Вот, мы их запускаем на утепление. Каждая квартира приблизно собиралась десь на уровне 200-250 гривен. Собирали кошти для того, чтобы взять участие в этой акции. Мы порахували, что лише от протягом лютого месяца цей лічильник, ці кошти 200-250 гривень на квартиру вже зекономить. Тобто лічильник буде фактично за місяць вже окуплений. Київський міський голова Віталій Кличко зустрівся з послом Франції в Україні Ізабель Дюмон. Сторони обговорили підготовку заходів до традиційного вже 13-го фестивалю «Французька весна» на Європейській площі. Кличко наголосив, що цей фестиваль є важливим культурним проєктом, тому столична влада всіляко сприятиме організації свята. Мер Києва також запросив посольство Франції долучитися до акції «Київ – місто світу», мета якої – облаштувати парки та сквери у стилях різних країн. Кличко наголосив, що столична влада зацікавлена в реалізації інвестиційних проєктів та залученні коштів для оновлення міської інфраструктури. Сьогодні відбувся черговий етап відбору на посаду головного архітектора столиці. 14 кандидатів упродовж 2 годин проходили спеціальний іспит, а саме комп'ютерне тестування. Воно містило у собі 100 питань, з яких по 15 на знання Конституції, Закону України про державну службу, Закону про корупцію, а також 55 фахових питань. 2 претенденти на посаду не набрали достатню кількість балів у відповідях на фахові питання, тому не потраплять до наступного туру. На 12 кандидатів, які пройшли тестування успішно, чекають ще мінімум 2 етапи відбору – презентація своїх попередніх проєктів, а також співбесіда із членами комісії. По Конституції, по Закону про державну службу – це формували служби КМДА. А фахові питання – ми звернулися до спілки архітекторів України, звернулися до
містобудівної ради, членів містобудівної ради. Вони формували ці питання, і ми їх вносили до тестів. Громадськість швидше все буде робити акценти на чесність, спорядність, на здатність кандидата відстоювати інтереси міста, інтереси громадськості, на відсутність якихось конфліктів його біографії стосовно руйнації пам'яток архітектури, стосовно якихось незаконних забудов. Так само дуже важливим є його досвід роботи, саме те, яку роботу він виконував як архітектор-урбаніст. На сьогодні це все. Втім, наші журналісти невтомно стежать за перебігом подій. Про них я розповім вже завтра. А зараз прощаюся з вами. На добраніч. В ефірі «Спорт». Мої вітання. Андрій Шевченко, тренер збірної України з футболу. Славетного українського футболіста, володаря «Золотого м'яча» 2004, сьогодні представили у будинку футболу як нового члена тренерського штабу Михайла Фоменка. Він замінив на цій посаді Олександра Заварова. Окрім Шевченка, до штабу збірної, яка готується до фінальної частини Чемпіонату Європи, увійшли Володимир Онищенко, Юрій Сивуха та Віталій Шпанюк. Також створено серйозну адміністративну команду в українською збірною, зокрема, тепер є навіть власний шеф-кухар. Нагадаємо, у червні у Франції у груповому турнірі Євро-2016 українці зіграють зі збірними Німеччини, Північної Ірландії та Польщі. Роботи з такими великими тренерами, як Валерій Васильович, тут же Анчелотті, Мауріньо, це... Прежде всего, огромный опыт, который я получил как игрок. Курсы мне помогли, в свою очередь, где-то собраться с правильными идеями, найти свой курс и видение футбола. Весь этот опыт, который у меня есть, я должен попробовать перенести его уже как в роли тренера и помочь игрокам выйти на совершенно другой уровень. Сегодня в Украине... Не так много легендарных наших футболистов, которые на самом большом уровне, высоком уровне в мировом футболе имеют опыт и практику. Прекрасная возможность получить хороший симбиоз в тренерского состава, тренерского штаба на чемпионате Европы. І ще одну медаль завоювали українці на других зимових юнацьких олімпійських іграх, які наразі тривають у Лілехаммері. Сноубордистка Дарина Кіріченко у змаганнях зі сноуборд-кросу у змішаній команді зі спортсменами зі Швеції та Болгарії посіла третє місце. А у Києві відбувся перший етап дитячої української ліги з біатлу та тріатлу. Ці види спорту – спрощені варіанти повноправного члена олімпійської програми сучасного п'ятиборства. Міжнародна федерація вже 6 років культивує їх задля підвищення популярності свого виду спорту. Адже біатл та тріатл вирізняються високою динамікою та швидкоплинністю, що подобається вболівальникам. Хто швидше за усіх відплаває та пробіжить, а в тріатлі ще й найменше часу витратить на закриття п'яти мишеней, то і виграв. Якщо дитяча ліга біатлу та тріатлу матиме успіх, то в Національній федерації обіцяють проводити і дорослі змагання зі скороченого сучасного п'ятиборства. Это базовый вид спорта для привлечения молодежи в современном пятиборье. Лучших мы будем отбирать и уже будем добавлять фехтование и конь. Конный спорт – это более специфический, это более дорогостоящий, и не все могут этим заниматься. Поэтому массово будет именно вот этот вид спорта. Наразі це все. До зустрічі.